Добрий ранок. Сьогодні дозволив собі розслабитись трохи. Зараз 9:30. Ось така погода. Йдемо годувати кота. Я купив рибу і зараз будемо його годувати. Діти ще сплять. Ось наша риба, як її вилавлювати. Блін. Вода просто людяна. Думав, що рука відвалиться. Але зато кіт уже у нас їсть. Яку тепер обрати програму для стірки рушників? Хлопок 60, мабуть. Скорость віджиму. Достатньо 800, певно. Половина загрузка від роботи. Певно, тут половина ж загрузка, чи ні? Лучше не буду ставити, то ще у гроби. Екорежим якийсь. Ні, підрітна стірка, це ще довше. Вставлю цю програму, подивимося. Все, стірка в нас пішла. Ну що ж, мій плов вчора так і ніхто не спробував, тому сьогодні його перекладаю у каструлю, мию сковороду і буду готувати собі сніданок. Діти знову ще сплять, сьогодні неділя, дав їм можливість довше поспати. Скину відео за позавчорашній день для дружини, вона подивилась, каже, посміялась, але... Але, каже, забагато було супу, тому щоб я робив відео коротше. Напишіть, кому як подобається. І ще одне. Сказала поміняти ось цю жовту кофту. Як ж її поміняти, це моя любима кофта. Я її лише приходить зима, надягаю і не хочу знімати. Вона тепла і класна. Ну, але, однак, подумаю. А, і ще. Зварив сьогодні кашу. Скажем так, артек, це чи мікс, не знаю, який правильно. Коротше, вівсянку змішав з кукурудзяними пластівцями. Вона вийшла, по-перше, рідковата, по-друге, я пересолив. Проте з'їсти мусю, тому що хто ж мені зварить іншу. І ще одне, сьогодні ж я казав, що буду прибирати у кімнатах. Однак, я подумав, повзати на колінах, мити, якось не хочеться. Все-таки 21 століття, тому зараз моя менша дочка поснідає, і ми разом підемо у центр купувати відро і швабру. Так буде і швидше, і класніше, я думаю. Ось сьогодні така гарна погода, в кавичках пасмурно, і дощ то йде, то не йде. А ми вирішили, от до речі, це моя хурма, перший рік вродила. Як ви думаєте, встигне вона достигнути чи не встигне? Деякі почали ось жовтіти, але не знаю, чи вдасться нам скуштувати. І от, значить, сьогодні неділя, але ми все-таки вирішили піти у місто, в центр, вірніше, і пошукати відро і швабру, щоб здійснити прибирання. А заодно для кітки потрібно купити їсти і для туалета якісь гранули спеціальні. Я над тим не розбираюсь. Потім лише скажу, скільки що вартує. Мечки за фаброю зайшли. Щойно повернулись з магазину і знаєте, що я помітив, що вже кілька днів підряд я ходжу по цих магазинах як наркоман. І ще саме цікаве те, що я планую одне купувати, а коли заходжу в супермаркет, то попри
Основне, закуповуючи інші речі, які навіть не планував, і в зв'язку з цим мої витрати постійно ростуть. Тому в супермаркет краще не заходити. Ну що, знову сьогодні у нас розпаковка. Значить, ми ходили, перш за все, купити приладдя для того, щоб здійснювати прибирання по кімнатах. Купили. Ось це ручка від швабри, 40 гривень. Так, далі. Совок. Наш ми розламали. 22 гривні. Ось такий совок. Побачу, як в процесі, мабуть, зручний. Далі віник. Вінник. Вінник. 90 гривень. Не винник співак, а віник. Так, що не путати. Так. Далі ось таку швабру. Власне, ось. Як вона називається? Швабра. Швабра. Коротше, оце, щоб мити, як воно називається, я забув. Це воно коштує 60 гривень. Потім... Потім купили... Забери кота! Потім купили ось це відро. Це для того, щоб здійснювати миття. Це для віджиму, це для замочування. 115 гривень. Далі для кота купили. Це... як це? Туалет гігієнічний. Це взагалі наповнюватель. Наповнювач гігієнічний. 2,5 кілограма. Скільки вартує? 27. 27 гривень. Потім отакі ніщики. Кормяшки. Ніщики, кормяшки називаються. Вони по 6 і по 7 гривень. Да. А попри це, ми, я не планував навіть покупки. Ми купили соломку. А це я вже знаю. 14 гривень. Потім... Палички кукурузні, скільки? 23-24. Кілограм бананів. Кілограм? Кілограм? Ну, десь так, коротше. 28 гривень за кілограм, коротше, вартість. Не пам'ятаю, скільки там. Йогурт 33-34 гривні, щось таке. Да. За 870 грам йогурт. Кетчуп. Так, да, там був ще з медом. 9,99, да, був з медом, але той 12-14. 13. Да. І ми вирішили впасти на економ-пакет. Ага. І ще до мене прийшли ось такі веганські вітаміни. Я їх місяць назад, певно, виписував. Тут мені сьогодні смс-ка приходить, з нової пошти зайдіть. Приходжу і питаю, що це таке? Вони кажуть, ми не знаємо, там не пише. Вскриваю ці вітаміни, які я, кажу, вже із обужених. Ось... Взяв такі ще вітаміни, це на 60 днів розраховані. Веганські, чому веганські? Тому що я майже не вживаю м'яса. Ну, воно мені попросту не подобається. Тому я періодично їм такі, такі цукерки вітамінки. Вони 207 гривень за 60 капсул. Вроді би все. Кіт. Кіт. Зараз будемо обідати. І Надя починає... Що ти сьогодні робиш? Пол мою, пиль витираю, і замітаю, і лоток міняю, а ти маєш ванну, плиту, і... План, ванну, плиту, ну так, да. І все, бо їсти в нас вже є що, на обід зараз в мене суп, який дівчата не їдять, на вечір в мене плов, який дівчата не їдять, а ти що маєш їсти? А, да, а от Надя має їсти на, зараз налісники, які бабуся дала, є мінігрет, який бабуся дала, знову ж таки, вечором гречка з цим, сосіскою. Гречка ще та, що, кстати, мама варила, сосіску ті, що я купив. І все. І на перекус вечором вермишель, а на перекус зараз цибулок. А, йогурт з паличками хоче спробувати, і банан. От такі у нас плани. Так що, приступаємо до діла. Приступаємо зараз до прибирання. Ой. Салок. Круто. Професійно, головне. Епічно. Епічно. Це сюди, це сюди. Для миття. Так, скручуємо. Знаряддя праці. Чекай, це палка, щоб когось бити. О, натір. Десь бува з'єднання підійшло.
Ну, то ж ти мене зараз не вдариш. Це є. Тут два ковпачка на 5 літрів води. Круто. Воду чітко набере. Ні, тут перше два ковпачка прийш. Один. А в чатку замітати? Угу. А пахне як? Пахне класно. Лімончиком пахне взагалі не воняє. Не так, як той. Хати нюхати. Доместос. Ти ж хати нюхати ту хімію. Ну ти пей. Так. І 5 літрів води. І сьогодні Надя буде... О, дивіться, у нас автомат. Чи зам, відкройся. Да. А закривати прийдеться вручну. Все. Наливаю води, йдемо мити. Що йде мити? Я маю мити. Все. Надя зараз мені допомагає мити підлоги. Сказала, що буде в усіх кімнатах. І де треба позамітає. Так, перестав туди, знаєш? Я знаю, як це. Я мила вас в мазі. Нажимай. Це я знаю. А, точно знаєш? Так. Да. Вау, круто. А я думаю, що ти не знаєш. Звідки пішла? Звідти? Да, з дальнього кутка. А запах класний. Я не чую запах. Пахне лимоном. Ні. Ще запах не чую. То раз коло разу мий. А, буде у мене аромат лимона. Скажу чесно, газ-плитку я не мив ще не разу. Це буде мій, взагалі, перший раз. Ох, ця плитка. Уявімо, що це буде миття автомобіля. Значить, забираємо. Інша частина. Я придбав ось цей засіб. Тут пише, що потрібно нанести 10-15 хвилин, щоб воно постояло. Тому зараз наношу і хай стоїть. О, все. А я поки що помию ці решітки. Ось така файнецька вийшла газ-плитка. Сам задоволений. Ти позамітала тут? Не. Ти що? Все, Надя тут ще миє підлогу. І в нас буде все круто. Чи не тут, чи в коридорі? А під цими помиє бізати? Я знаю! Хорошо. Чи в другому коридорі, в другому коридорі. І в Яни. А, і Яни ще, да. Ну все, а я помив вже ванну і помив... Тоді йди твій вітерей. Ні, то ж ти казав, що будеш прибирати. Ну, мама, ти вже все... Ну, ти що, ну, то і що? Ти, я здав вибір, ти сказав, що я витираю пиль по кімнатах, мию і замітаю. Ти так нечесно, папа, хата на тата. А я просто швидко зробив це. Ні, ну я ж зробив все, подивись. Зробив, то візьмеш, ну, зроби пиль. Пиль я зараз тобі зроблю. Повитираю пиль. А чим ти витирала пиль? Стекла. Вот для пилі, вот для стекла. Де ще стекло повитирати? Ні, стекла я не буду витирати, пиль давай. Вона. Ну тут зачем кидати? Ну та як ти стояв? Все, а, добре, якщо. Ну що ж, ось і неділя підійшла до кінця. Завтра буде новий день і нові випробування. А поки що вечеряти і спати.